миколаївські фотографи влаштували фотосесію для дітей з синдромом Дауна. 120 миколаївських плавців змагалися у турнірі пам'яті Григорія Брувакова. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. Портретну фотосесію для діток з синдромом Дауна та їхніх батьків організували у Миколаєві. Кращі світлини потраплять на фотовиставку «Світло в тобі», яка відбудеться у березні. Портретна фотозйомка – один з шести етапів проєкту. Сьогодні у студії чотири родини. Формат у нас буде сьогодні такий сімейний, ламповий, теплий. Будемо робити портретні фотографії для дітей і для їх сімей, які є учасниками проєкту. Тому зараз будемо зніматися портретно, спочатку з дітьми, окремо дітей, потім разом із сім'ями. Всі учасники водночас будуть також і з спостерігачами. Тобто всі приймають участь безпосередньо. Для Аліси та Станіслава Латуші це перша фотосесія. Ні, ми не приймали ніяких участь у фотосесії. Ні, ми ще не брали участь у фотосесіях. Це наш перший досвід зйомок. Ну, звісно, це необхідно. Для того, щоб люди знали, які є діти, які вони всі різні. От вони трішки відрізняються від звичайних дітей, тому що вони більше дарять любові. З цієї фотосесії світлини будуть монохромні. Такий задум фотографа. З кожної локації оберуть по дві кращі світлини кожної сім'ї учасників. Загалом їх 17. Для мене ця фотосесія перша, але я вам скажу, що це прорив. Це можливість вийти з чотирьох стін, познайомитися з людьми, які мають такі ж самі проблеми, можливо, чогось навчитися у них. Я вдячна організаторам акції, які запросили нас. Це великий досвід. Фотопроєкт організувала голова благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко. Прийшла ідея зробити виставку, виставка та заявлення. Прийшла ідея зробити виставку. Виставка – це заява про те, що в нас є сонячні сім'ї, сонячні діти, щоб їх сприймало суспільство. А вони не боялися виходити в суспільство. Діти різні, будуть і дорослі, і маленькі, і хлопчики, і дівчатка. Чудові сонячні діти. І в нас працює 6 фотографів. Цей проєкт триватиме 2 місяці на різних локаціях, з різними ідеями, усілякими студіями, роботою з кожним фотографом. Презентувати вже відібрані світлини планують 21 березня у Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Майстер-класи з приготування суші та розпису пряників. В Миколаєві відбулася благодійна акція «Подаруй мені життя» зі збору грошей для пересадки печінки доньці офіцера спецпідрозділу поліції «Корт». На майстер-класи прийшли 40 учасників – це діти та дорослі. Простір розділений на 2 тематичні локації. Поки тривають приготування, дітей розважають аніматори. Ми збираємо кошти для маленької дівчинки, яку звуть Дашенька Калиш. Ми збираємо для неї гроші, тому що їй потрібна пересадка печінки, трансплантація. Тато погодився бути донором, але трансплантація, на жаль, коштує більше 50 тисяч доларів. Тому всі волонтери міста активізувалися і збираємо для цього кошти всіми можливими методами. 2 майстер-класи. І таким чином ми збираємо кошти. Кожен майстер-клас у нас коштує 200 гривень. Таким чином ми збираємо певну суму для того, щоб хоч якось допомогти цій сім'ї. Майстриня Анжела Садохіна розповідає, які саме пряники та чим будуть розписувати. Пряник імбірний, дуже такий. Пряник імбірний з запахом, імбир, мед, там все. Малювати будемо, ось у нас фарби. Це білок збитий з цукровою пудрою, називається айсинг. Ну, дітям дуже подобається, потім подивитись. Ось такі будуть прянички, ось такі гарні. Дітям подобається, їм взагалі подобається малювати, а пряники – це ще й смачно. Глазки. Смотрите внимательно, какие 2 глазика. Можно было бы, а не лазать просто вот там дышал. Девочки, вообще есть пищевые фломастеры, либо простой карандаш. Придется так. Да, как получится, ничего. Вы сначала сделаете вот это черненький, нарисуйте, как вы обычно карандашом. 9-річна Маргарита Задорожня розповідає про набуті навички розпису пряників. Тортик спочатку треба було зробити зверху, а потім знизу. Треба було зачекати, поки воно застигне, а потім всередину. Потім можна було прикрасити, а потім намалювати ще щось.
Сердечко майже так само, тільки малюєш очі. Потім даєш йому висохнути. Потім це все заливаєш червоним. Малюєш ротик і вії. Я з'їм сердечко. Поряд стіл, де роблять роли та суші. Тут і діти, і дорослі. Інгредієнти стандартні. Водорості, риба, соуси. Після того, як приготували роли та суші, учасники їх куштували. Складно? Не було складно. Це було доволі легко. А складно – це коли загортала. Мені було дуже цікаво, але те, що там був цей соус, це заважало. У мене все горіло. Також можна було придбати пряники та інші смаколики з символікою до Дня Святого Валентина. Виручені гроші також спрямують батькам Дар'ї Калиш. Дуже приємно провели для себе час, тому що насамперед ми допомагали зібрати кошти для маленької дівчинки Даші. А по-друге, це дуже цікаво, можна провести час разом із сім'єю, можна провести час корисно для себе, з користю, щось чомусь навчитися, поспілкуватися з людьми. Все добре, дуже. Сім'ї Калиш залишилося зібрати 1 мільйон 319 тисяч гривень. Це близько 52 тисяч доларів. Після чого ще 10 тисяч євро на реабілітацію. В дівчинки діагностували полікістоз, нирок та хворобу Каролі. Сьогодні трохи більше, ніж за годину, зібрали майже 8 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Естафети, командні та персональні запливи. Понад 100 миколаївських плавців змагалися на турнірі пам'яті тренера Григорія Бурлакова. Зареєструвалось 120 плавців. Це вихованці різних спортивних шкіл, клубів та секцій. Вік учасників – від 6 років. Спортсмени пройшли парадом периметром басейна. Сьогодні стартують майстри. Потім, згідно програми, в нас будуть естафети вільним стилем. Потім будуть естафети для майстрів, для молодших, середніх діток. Далі буде 100 метрів брасом і 200 метрів. І потім ще одна естафета комбінована по всім цим категоріям. Першими в воду пірнули жінки категорії майстри. Після – чоловіки. Серед них Олександр Смирнов. Чоловік 12 років займався плаванням. Залишив спорт кандидатом в майстри спорту. Це, мабуть, вже 10-й чи 11-й турнір. З 5-го курсу університету я вже приймав участь у пам'яті турніри, в пам'яті Бурлакова. Я не є його учеником. Але я був у збірній області, коли він керував роботою великою. Це трудові резерви, а я вихованець Зарі. Наступні запливи – естафетні. Два плавці з одного боку доріжки, два з іншого. І так на кожній з них. Кожен спортсмен пливе 25 метрів. Далі так само, але дистанція збільшується до 50 метрів. Пропливли добре, мені здається, дуже непогано. Всі у команді були дуже сильні, і суперники були не такі ж вже і слабі. Так що, мені здається, все дуже добре пройшло. Так, я вважаю, що це непоганий результат для плавців. Це, по-перше, опит. Будемо знати, як далі працювати, і мені здається, для кожного плавця це буде гарною згадкою. Після підбиття підсумків особистих і командних заліків вручили відзнаки, нагороди та призи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Григорій Бурлаков, якому присвячений турнір, за 34 роки професійної діяльності виховав 40 майстрів спорту з плавання. Чоловік пішов з життя в 1997 році. Йому було 59. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.